Виплата бонусів працівникам фінансових інституцій сьогодні є гарячою темою США. Ще рік тому багатьом престижним і шанованим компаніям на Уолл-стріт загрожувало банкрутство, якби уряд вчасно не надав їм допомогу. Чимало з цих закладів завдяки фінансовим вливанням не тільки вижили, але й стали прибутковими настільки, що почали роздавати собі щедрі преміальні. Тему продовжить Уляна Телюк. 2009-й був складним роком для фінансових інституцій, уряду та платників податків. Останні витратили мільярди доларів на порятунок американських банків від банкрутства. Однак тепер з'ясовується, що рік минулий не був таким уже й важким для банкірів і фінансистів на Уолл-стріт, які вижили завдяки антикризовій урядовій програмі і у результаті отримали дуже непогані преміальні на загальну суму понад 20 мільярдів доларів. Бонуси службовців Уолл-стріту виросли на 17% і, за нашими підрахунками, це склало 20 мільярдів доларів. Беручи до уваги те, що безробіття у США перевищує 10% і мільйонам американців загрожує втрата майна через несплату кредитів за житло, повідомлення про бонуси банкірам навряд чи пройдуть непоміченими платниками податків. На мою думку, це викликає обурення. Панує переконання, що кожного дня податки американців допомагали цій індустрії вийти зі скрути, і відтак вони не отримали з цього жодних пільг. 20 мільярдів преміальних – безумовно величезна сума. Але фахівці фінансового сектора вважають, що ці гроші необхідно розглядати у відповідному контексті. Ви нічого не знаєте про прибутки цих компаній, про їх обсяги роботи. Навіть у найкращі часи американці не особливо жалують банкірів і фінансистів, а у складні часи тим паче. Люди, які почуваються рятівниками цих інституцій, запитують, що ж ці хлопці такого зробили, аби отримати бонуси. До речі, виплачені торік преміальні є значно меншими від тих сум, що працівники фінансових організацій дістали 2 роки тому, коли ситуація на Уолл-стріт була значно кращою. Потрібно також додати, що бонуси, а це приблизно 123 тисячі доларів на людину, не включають прибутки з їх опціонних контрактів. Наприклад, керівник інвестиційного банку Морган Стенлі отримує додатково дещо більше 8 мільйонів доларів у формі акцій, якщо виконає всі умови, передбачені його контрактом. Щоправда, продати свої активи він зможе лише через 3 роки. Банки змушують своїх банкірів і фінансистів погоджуватися брати акції компаній. І якщо справи йдуть кепсько, то це вдарить по них. Це більш раціональний підхід, хоч і не дуже щедрий у відношенні до працівників. Є ще один момент, про який мало говориться, але на який варто звернути увагу. Преміальні у Сполучених Штатах обкладаються податком, що добряче поповнює державну казну, яка сьогодні, як відомо, досить порожня. Уляна Телюк, «Голос Америки».